Розкажіть взагалі про умови, в яких ви несете військову службу, про бойовий настрій військовослужбовців і про відношення місцевого населення. Ну, умови у нас, як сказати, щоб дуже довго не розказувати, не займати і час. Умови у нас зараз створені такі, яких ми можемо виконувати всі поставлені завдання. Це питання особового складу, це помивка, це відпочинок, це медичне обслуговування. Тобто всі моменти, вони зараз виведені на той рівень, який повинен бути у кожного військовослужбовця. Тому, як би сказати, заострювати якусь увагу на побутових умовах в нас зараз, ну, просто, як сказати, побутові умови відповідають належним нормам. Ну і, само собою, допомога ваша, яка також дозовано якраз приходить в ті місця, де вона потрібна. Особливо в такий час, наприклад, як зараз Новий рік, Різдво, люди з допомогою вас відчувають зв'язок з домом, зв'язок з рідними. Я вважаю, що тут дуже велика річ і робота та, яку ви виконуєте. Що відноситься до місцевого населення, так як ми вже з вами казали, місцеве населення по різних регіонах, в різних точках відноситься по-різному. Чого? Тому що до того, як сталися ці події, було різне відношення, різні економічні умови, різний рівень життя. Відносно того, люди по-різному відносяться. Наприклад, в Маріуполі вони відносяться, там, скажімо, 50 на 50, Мануші, трошки більше прихильників, як би сказати, українських. Ну і чим більше у нас виходить на захід, тим рейтинг той росте. А от безпосередньо в тих селах, які часто попадають під обстріли, там вже місцеве населення все ж таки залишається? Ну, в тих селах, які попадають під обстріли, як самі бачите, із засобів масової інформації, населення там дуже мало. І в основному залишилися люди, які, скажімо, глибокого вже такого літнього віку, які своє відношення будують не тим, лиш би був спокій. Ах, як там буде, що там буде, їх уже, наприклад, на сьогоднішній час і день, напевно, не дуже хвилює. Ми приїхали сюди з групою друзів, товаришів і единомышленників для того, щоб посетити Широкино, допомогти нашим бойцам. Воевать легче, чем ожидать чего-то неизвестного. И ну, те какие-то небольшие подарки от детей со школ, от единомышленников с города, их поддерживают. Общение с нами явно было приятно, потому как мы хоть что-то принесли с того мира, который они оставили для того, чтобы защищать нас. И я считаю, что чаще, и тогда будет нам приятно за то, что мы соучастниками процесса защиты Родины являемся. И нашим защитникам будет приятно, когда они будут понимать, что за их спинами находятся люди, которые понимают их и уважают их непростой труд. Красит праздник, который новогодний идут сейчас. Детки сделали игрушки своими руками, пожелания написали, которые они хотят передать ребятам. И плюс сладкие подарки. Почему? Потому что Новый год это всегда приятно, это всегда ярко, это всегда красочно. И мы очень приятно нам, что мы присоединились к этой акции. Мне бы хотелось, почему я приехала сюда лично, это очень приятно передавать ребятам, увидеть, как живут ребята, каковы их условия жизни. Первое, поскольку я волонтер уже больше года. Второе, мне хотелось бы поддержать ребят накануне праздника, привезти им подарки от деток третьей школы, которые передали своими руками игрушками, украсили в ёлки новогодние. И третье, конечно,
поддержать, что город Бердянск рядом находится, это зона АТО, мы назывались прифронтовым, сейчас зона АТО, мы рядом, мы вместе, и передать бердянцам, что, конечно, увидев простреленные дома, разрушенные дома, когда стреляли в Бердянское, где мы сейчас находимся, было 4 семьи жило, сейчас приехали уже 36 семей живет, было гораздо больше, не у всех есть газ, помогает материальная помощь Красный Крест из-за границы, поэтому просто хотелось бы сказать бердянцам, что какое счастье, что нас защищают ребята здесь на передовой, потому что у нас тихо и спокойно, нет разрушений, нет этих ужасов войны. И мы бы хотели, чтобы и подальше было спокойно на нашей земле, чтобы везде на нашей земле было спокойно, чтобы ребята могли спокойно вернуться домой, Черкасы, Полтаву, Винницу, поздравить ребят с Новым годом и с Рождеством Христовым. И пусть Бог хранит их.